Село, миле серцю село, багато ти своєю історією, скільки подій пройшло з пори твого народження. Наша земля овіяна духом свободи, окроплена кров'ю наших пращурів, рясно полита солоним потом хліборобів, прекрасна будь-якої пори року, своєю особливою, лише їй притаманною красою. Вам зачитує вірш Максим Сердюк, який називається «Моє рідне село». Моє рідне село, світ дитинства чарівний, де до полі, до неба, де безкрая ріка. Кожен спогад про тебе такий неймовірний, кожна думка про тебе солодка й гірка. Моє рідне село, мої злети й падіння, перша радість безмежна і сльози журби. Усе те, що забути, не можу і не хочу, заронило у душу великі скарби. Моє рідне село, моє перше кохання, перший мій поцілунок і прикрість печаль, моя перша помилка і перше прощання, перше рішення мудре і перше пробач. Моє рідне село, щира батьківська хата, де знайомий до болю кожен кущик саду. Моє рідне село, солов'їні є ночі, чебреців і акацій, дух м'яний нектар. Усе те, що забути, не можу і не хочу. Це життя мого частка, божественний дар. Наше село – земля особливої долі, особливих людей, особливої історії. Історії давньої, героїчної. Наше село – це 2600 жителів. 31 вулиця, на яких розмістилися Галицинівська сільська рада, бібліотека, школа, дитячий садок, поштове відділення, амбулаторія, сільський клуб, магазини, церква та приватні підприємства. Рідне село – це ми з вами, це наша Україна-мати. Прийміть музичне вітання від Кукіної Ірини. Пісня «Солов'їна». Я щиро вітаю наше рідне село з днем народження. Я бажаю, щоб воно і надалі процвітало. Тому що ми з вами – це надія нашого села. Наші діти і онуки – це продовження нашого села. Тому я бажаю вам всім здоров'я, наснаги і щастя.